Як близько звідси веймар гомонів. А тут навіки мовкли голоси: Мене проймає невимовний гнів, бо й край мі зветься букові ліси. Давно було це килим з ніжних трав, ліс буковий, так пам'ятний мені, хлопчиськам на поляні я лежав, пливли біляві хмари вишені. О лютий час, що сон дитячий стер. І кожен спомен взяв у колію. Коли я чую слово це тепер не можу юність згадувать свою, бо вспомини мої вповза кошмар, який виймає серце із грудей, а чи оте біляве пасмо хмар, було не димом спалених людей?